На цьому полі вирощують перець конусовидного типу «Білозірка». Агроном господарства говорить, що цей сорт добре протистоїть шкідникам і дає великий врожай, якщо забезпечити зрошення та використовувати необхідні засоби захисту рослин. Для вирощування персів, каже Роман Панарін, необхідно витратити протягом сезону 9 тисяч кубометрів води на гектар. Ну, врожайність все залежить від підходу до перця. Якщо комплексно підійти до рослини, то врожайність можна отримати і 60 тонн з гектара. Якщо нічого не робити, не зрошувати, не захищати рослину ЗЗРами, то можна його взагалі не отримати врожаю. Агрономічний досвід, говорить фахівець, отримав на Херсонщині. Мали овочеве фермерське господарство у Бориславському районі. Минулого року вимушено виїхали з-під окупації. Займалися собі там потихеньку. Горя не знали, доки не прийшли росіяни зі своїми ракетами і пулеметами. До повномасштабної війни, каже помічник керівника підприємства з господарських питань Юрій Лясковець, основними виробниками овочів в Україні були аграрії Херсонської та Запорізької областей. Миколаївський район надалі може стати одним з лідерів за обсягами вирощування овочевих культур. Найбільші перспективи мають саме ті підприємства, які мають у себе овочесховища і можуть реалізувати свою продукцію безпосередньо в березні місяці, наприклад, тоді, коли ціна має одну із самих високих точок реалізації. Наразі господарство має холодильний комплекс для зберігання 5 тисяч тонн продукції. На даний час маємо одну камеру під морку «Буряк», в якій буде зберігатися продукція в певний період з температурою 1-2 градуса і вологістю 80-90%. І три камери зберігання цибулі. Дві навальні і одна в коробах. Частину планують реалізувати цього року, решту – наступної весни. З овочів, крім салатного перцю, на полі зростають буряк, морква та цибуля. Головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв розповів кореспондентам Суспільного, що в області овочеві культури вирощують на площі 13 700 гектарів. Загалом на Миколаївщині – 1 мільйон 700 тисяч гектарів ріллі. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.